У Кременчуці виникла пожежа на теплоелектроцентралі. У чому причина? Горіла в основному вода з мазутом, тобто того таке було велике задимлення. Ділянку дороги державного значення, яка пролягає у Пирятинській громаді, цьогоріч не почали ремонтувати. Коли очікувати? Їдеш, уже чуєш, як щось відпадає з машини, посторонні звуки з'являються. У Решетилівці місцеві ковалі для військових створюють обігрівачі та інші вироби з металу. Скільки вже таких зробили? Виготовляємо з того, що люди нам приносять, тобто своє вже все використали, що було. Полтавський мистецтвознавець Віталій Ханко написав книгу про етнографа Опанаса Сластіона. Як довго працював над ним? Опанас Сластіон – це людина, яка взагалі Україну трактувала не як селянську, нещасно забиту, а як героїчну, якою вона є сьогодні. На війні загинули троє військових з Полтавщини. 45-річний Сергій Гаврик із села Штомпелівка Хорольської громади поліг 19 серпня, розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Сталося це поблизу міста Бахмут Донецької області. Попрощаються із старшим сержантом завтра. А 16 серпня внаслідок обстрілу загинула 51-річна Оксана Кльок та родом із Лубенщини. Відбулося це біля села Мазанівка, що на Донеччині. Вона мала звання старшого солдата. Прощання із Оксаною запланували на 23 серпня у Лубнах. Біля того ж села 21 серпня поліг Ігор Андрущенко із Лохвиці, розповів голова громади Віктор Радько. Солдатові було 34 роки, дата поховання поки невідома. Це ділянка дороги Р-67 з сполученням Чернігів-Пирятин у межах Чернігівської області. А це вже територія Полтавщини. Шість днів на тиждень цією дорогою розвозить хліб Микола Федоренко. Через це, каже, майже щодня доводиться ремонтувати автомобіль. Як їхати, вже машина розпадається цієї дороги. Водовая, капець, ресори б'ються, не можна ж їхати. Один листок стоїть 1750 гривень, корінний. Тут корінний трошки дешевше. Протяжність дороги у межах Полтавської області понад 18 кілометрів. Пролягають вони у Пирятинській громаді. Міські, сільські громади, вони опікуються місцевими дорогами. Тобто дороги населених пунктів, дороги між населеними пунктами, які вважаються місцевими. Ця ж дорога – це Р-67 регіонального значення і фінансується в нас державного бюджету. Тобто фінансування на такі дороги, вони взагалі не передбачаються у нашому бюджеті. Цю ділянку 2022 року планували капітально відремонтувати за майже 1 100 000 гривень. Про це йдеться у відповіді Служби автомобільних доріг області на запит Суспільного. Однак цього не сталося через повномасштабне вторгнення. На даний час, як вам відомо, капітальні видатки не здійснюються. Відповідно, фінансово не забезпечено виконання робіт з капітальних та поточних середніх ремонтів. А фінансування робіт з експлуатаційного утримання доріг неритмічно і постійно зменшується. При цьому в поточному році на покритті автодороги Р-67 Чернігів-Ніжин-Прилуки-Пирятин ліквідовано 3169 квадратних метрів ямковості струменевим методом. Заступник начальника Анатолій Мягкохліб. За це служба автодоріг Полтавщини заплатила підрядній організації понад 159 тисяч гривень. Це майже 15% від вартості виконаних робіт. Вони розпочали від траси Київ-Харків, вони пройшли буквально декілька кілометрів, де такі не досить аварійні були участки, але де основні проблемні місця, вони залишилися, і ви саме бачите, що розбиваються щоденно. Їдеш, уже чуєш, як щось відпадає з машини, посторонні звуки з'являються. Звісно, дорога дуже погана. Там трошки краще, але теж є такі місця не дуже гарні. Тут, звісно, дуже погано. Згідно із відповіддю Служби автодоріг області, продовжити ямковий ремонт дороги зможуть за умови надходження грошей. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
У Кременчуці загасили пожежу на теплоелектроцентралі. Вона сталася зранку 22 серпня, розповіла речниця надзвичайників області Світлана Рибалко. Як повідомляв кременчуцький міський голова Віталій Малецький, залишки мастила та будівельного сміття загорілися під час розбирання завалів на ТЕЦ. Причини пожежі та збитки з'ясовують. Пожежа виникла у градирні башти. Ну, це така споруда до 60 метрів. І горіла в основному вода з мазутом, тобто того таке було велике задимлення. Нам розказують про площу 300 квадратних метрів, але чи воно повністю згоріло, чи воно частково просто задимлення велике, закопчення від самої пожежі. Ну, наразі не можемо сказати. Заклади освіти у Кременчуцькій громаді з 1 вересня проводитимуть заняття онлайн. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова громади Віталій Малецький. За його словами, спеціальна комісія вивчала наявність та стан укриттів у школах Кременчуцької громади. За оцінкою фахівців, при ракетних обстрілах підвальні приміщення не є безпечними. Як повідомив Малецький, за результатами опитування 75% батьків проголосували за дистанційне навчання. За допомогою зварювального апарата ковалі з решетилівки виготовляють обігрівачі для військових. Роблять це із використаного газового балона та труби діаметром від 40 сантиметрів. Такі пристрої бійці використовують для обігріву бліндажів та нагрівання води. Виготовляємо з того, що люди нам приносять. Тобто своє вже все використали, що було. Ця буржуйка виготовлена з балона, всередині колосники, арматура 10-12 мм толщина. Зверху оця часть – це для того, щоб хлопці милися, тому що в бойових условіях душа, але таких условій таких нема. Тобто оце зверху резервуар для води, тут уварюється, це ще поки що не закінчена робота, тут уварюється штуцер, кранік. Біля буржуйки працюють у трьох. Один такий прилад можуть виготовити за 1,5 години, каже Володимир Васильків. Відкриваємо верхню дверку, колосники тут, накидаємо дрова, розпалюємо, закриваємо, низом регулюємо подачу воздуха, тобто принцип горіння. Ну, більше подача воздуха, швидше горіє, швидше резервуар з водою нагрівається. Обігріє, будемо так казати, ну, 5 на 5. Тобто у футболці не можна буде сидіти, ну, в кітелі армійському, я думаю, там буде достатньо не холодно. У майстерні працюють близько десятка людей. Від початку повномасштабної війни виготовили 40 саморобних обігрівачів, а ще зо півдесятка найменувань металевих виробів, які необхідні військовим. Займаються цим у майстерні одного із місцевих підприємств. Скоби на бліндажі. Зробили вже, якщо це доб'ємо, то буде десь 10,5 тисяч скоб. Ломи, монтіровки, гвоздодьори, кошки для розмінірування. Кошок вже відправили штук 500, мабуть. Ломів десь штук 150. На війну дуже потрібні. Таке діло називається кошка. Ну, в народному його називають. Це для того, щоб коли міньори розмінірують деякі участки, де розтяжки стоять, щоб не затрачати багато часу, сюди вірьовочка прив'язується, і він із-за вугла або з безпечної відстані він закидає її розтяжку, чіпляє оцим крючком, підтягує, вона зірвалася, всі хлопці наші залишилися цілі і вони пішли далі в бій. Необхідний матеріал для роботи майстри купляють за власні та гроші благодійників. Люди приносять гроші. Везуть балони, хто везе арматуру, хто що може, те все тягне. Ми дивимося, що люди привезли. Ага, оце йде, піде нас сюди, це піде в нас туди. Як розповів Василь Федорченко, нині майстрам для роботи необхідні, зокрема, балони та арматура. Тетяна Весна, Микола Єрьомінко, новини на Суспільному, Полтавщина. Полтавський тайбоксер Олег Примачов – дворазовий переможець Всесвітніх ігор. Цьогоріч вони були у Сполучених Штатах Америки. До змагань спортсмен готувався на зборах у Таїланді. Це була найтяжча підготовка в спортивній кар'єрі, тому що тривала вона, по-перше, найбільше, 6 тижнів. А по-друге, через 2 роки ковіду була перерва в професійних поєдинках і в аматорських поєдинках. Перемогти, каже Олег, допомогло вміння працювати на результат. Вміти тяжко працювати, так як я виріс в селі.
Я мене з дитинства батько привчав трудитися. У мене і вибору іншого якби не було. Спортом Олег Приймачов займається з дитинства. Спочатку був футбол. 18 років почав займатися класичним боксом і вже в 21 безпосередньо приїхав до Полтави і серйозно почав тренуватися тайванським боксом. Тому я вважаю, що якщо є бажання, то в принципі немає нічого неможливого. Своїм обов'язком Олег вважає бути максимально корисним для країни. Разом із друзями він створив та очолив добровольче формування легіону Полтаві. Найбільш важливою метою нашого добровольчого формування є підготовка людей, населення до протистояння ворогу, до захисту своєї землі, до збереження незалежності шляхом військового спротиву. У легіоні близько 30 добровольців. Вони засвоюють навички із тактичної медицини, проходять військовий вишкіл. Потрібно бути максимально злими, стійкими і жорстокими з ними. З людьми, які прийшли на нашу землю, які хочуть знищити нас як націю взагалі. Віра Чиж та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 45 400 російських військових. Знищено, зокрема, 4230 бойових броньованих машин та 1919 танків. 1032 артсистеми та 145 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 815 безпілотників, понад 400 літаків та гелікоптерів, а ще 3149 одиниць автомобільної техніки. Збито 194 крилаті ракети, а в морі знищено 15 катерів та кораблів. Розглядати подані пропозиції щодо перейменування вулицю Полтавській громаді почнуть 29 серпня, а не 23-го, як це планували зробити раніше. Відкрите засідання робочої групи перенесли через обмеження проведення масових заходів на День державного прапора та День незалежності. Про це розповів керівник робочої групи Валерій Пархоменко. Перевірятимуть запропоновані назви, зокрема, на відповідність до законодавства. Після цього їх розгляне спеціальна комісія. Ця комісія дає пропозиції на виконком, і після цього ми виходимо на процедуру голосування. Населення буде голосувати за зміни в тій чи іншій назви вулиці. У нас 73 вулиці, які попали в першу категорію. Перша група – це вулиці, де русизми, де, наприклад, назви пов'язані із сьогоднішньою війною, да, там, наприклад, Брестська вулиця. Ну, сьогодні Білорусія із своїх аеродромів дає можливість росіянам злітати, бомбити і атакувати наші території. По першій групі перейменувань буде десь 3 засідання. В обласних комунальних підприємствах «Полтаватеплоенерго» та «Полтававодоканал» змінили керівників. Причиною цьому стала хвороба очільника однієї із установ, розповів голова обласної ради Олександр Біленький. Тимчасово виконувати обов'язки генерального директора «Полтаватеплоенерго» буде Василь Воротинцев. Замість нього очолювати «Полтававодоканал» буде Микола Третяк. Виникла ситуація, коли генеральний директор «Полтаватеплоенерго» потрапив до лікарні з серйозним діагнозом. Потрібно нам було відразу приймати певні міри для того, щоб опалювальний сезон не було в нього зриву. Тим більше у нас є підвищена відповідальність в зв'язку з тим, що ми беремо на баланс певні об'єкти по Кременчуку. Нам потрібно підсилення людей чи людини з тепло і з відповідним фахом. Зголосився бути директор водоканалу Воротинцев, у нього 10 років стажу як керівника Донецьтеплокомуненерго. На обкладинці книги про Опанаса Сластіона його портрет. Автор роботи – полтавський мистецтвознавець Віталій Ханко. Опанас Сластіон – український етнограф, маляр, графік та архітектор. Найбільш відомий як автор серії проєктів «Земських шкіл» для Лохвицького повіту, які він створив протягом 1910-1916 років. Усі навчальні заклади збудовані у стилі українського модерну. Ці будівлі мають шестикутні вікна, а цегляний декор на фасаді повторює візерунок української вишивки. З 1900 року, проживаючи в Мироді, а помер 1933 року, то він брав активну участь у мистецькому житті, театральному житті, музичному житті, літературному житті, у педагогічній діяльності і в культурно-освітній діяльності. Матеріали про діяльність Сластіона Віталій Ханко збирав із 17 років. Я постарався, відповідно, в рамках наукової монографії висвітлити його життєвий шлях. Раз.
Далі відповідно розділи про малярство, про графіку, про архітектуру, декоративне мистецтво, про його відповідно нариси, критичні праці. Я бувала в Миргороді не один раз і чула, що краєзнавчий музей носить його ім'я. Особисто ніколи не цікавилась, але його прізвище було на слуху, тому хотілося узнати щось побільше. Видання надрукували у Харкові, на роботу витратили близько року. Через війну процес затягнувся, та його вдалося відновити, говорить видавець. Головна задача була знайти ілюстративний матеріал для цього видання, який знаходиться в різних музеях. Відповідно, ми звернулися і в Харківський художній музей, і в Миргородський краєзнавчий музей імені Стистьона, і в Національний художній музей України в Києві, приватні колекції, там, де могли зберігатися ілюстрації. Вони відгукнулися, допомогли нам. Із матеріалами для книги допомагала громадська ініціатива школи Лохвицького земства, каже її координаторка Ольга Герасим'юк. Там є фото, там є лист сина Опанаса Селестіона, якого я знайшла в Америці, і там є оригінал цього твору. І коли ви прочитаєте його, то побачите, що Опанас Селестіон – це людина, яка взагалі Україну трактувала не як селянську, нещасно забиту, а як героїчну, якою вона є сьогодні. Завдяки тому, що він мислив синтетично, то від нього й пішло відповідно, що ота полеміка про український архітектурний стиль. 1900 році в газеті «Полтавський вісник». Завдяки йому слову цьому, то було відповідно і споруджено будинок Полтавського земства. А потім пізніше він взявся за проєктування великої маси земських шкіл для Лохвицького повіту. На території колишнього Лохвицького повіту нині знайдено 53 школи, споруджених за проєктом Сластіона. 35 із них занесені до реєстру пам'яток місцевого значення. На Полтавщині, трішки на Сумщині, трішки на Чернігівщині ми знайшли цих шкіл. Війна трохи зупинила цей процес, хоча не можу так сказати, тому що нещодавно ще одна школа з Чернігівщини, Сластіонова, була внесена в цей реєстр. І я сподіваюся, що ніхто їх не розбомбив. Багато хто доглядає в громадах. Є школи, які діють. Усього надрукували 1500 примірників. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду. Вночі місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Пориви до 15-20 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 15, плюс 20 градусів, у день від 28 до 33 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 18 до 20 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 30 до 32 градусів тепла.